З вами Олекса Ківкало. І далі випуску будемо говорити про таке. Чи збудуться політичні пророцтва? Окремі соціальні опитування зійшлися в тому, що серед уподобань виборців лідирує один кандидат. І як голосуватимуть на президентських виборах? Перше засідання Київради в новому році. Депутати розірвали угоду із забудовником на Осокарках і визначили розмір туристичного збору. Мотивація, психологічна витримка і сильне тіло. Уперше у військовий ліцей Богуна наберуть дівчат. Як перевірятимуть майбутніх захисниць України? Ну, всі ми знаємо жарти про статистику, і одночасно всі ми її використовуємо, особливо під час виборів. Група «Рейтинг» провела опитування настроїв українського населення, за кого голосуватимуть на президентських виборах. Лідерами цього президентського рейтингу є Володимир Зеленський, якого підтримують 19% тих, хто має намір голосувати і визначився. А також Юлія Тимошенко, яку підтримують 18,2% респондентів. За Петра Порошенка готові віддати свої голоси 15,1%. На 10%. Далі йдуть Юрій Бойко – 10%, Анатолій Гриценко – 8,5%, Олег Ляшко – 7%. Майже вдвічі менше людей готові голосувати за Євгена Мураєва – 3,6%, за Олександра Шевченка – 2,9%, і Андрія Садового – 2,7%. Олександра Вілкула підтримують 2,6%. Соціологи відзначають, що за останній місяць помітно зріс рейтинг Зеленського та Порошенко. Ну, за результатами опитування, проведеного Центром соціальних і маркетингових досліджень СОЦИС, Київським міжнародним інститутом соціології та Центром Разумкова, перше місце також за Володимиром Зеленським. За нього готові проголосувати 23% опитаних. Натомість друге місце посідає Петро Порошенко – 16,4%. І 15,7% виборців віддають перевагу Юлії Тимошенко. Наступна трійка кандидатів у президенти, як і в попередньому рейтингу, незмінна: Юрій Бойко, Анатолій Гриценко та Олег Ляшко. Наступні три претенденти – Шевченко, Садовий, Мураєв. Дещо помінялися місцями. Як і в попередньому списку, замикає десятку Олександр Вілкул. Тепер до релігії. Становлення Православної Церкви України остаточно завершиться цієї неділі. Тоді у Софійському соборі відбудеться інтронізація її предстоятеля, блаженнішого Епіфанія. Під час урочистої літургії за ним офіційно затвердять титул «Митрополит Київський і всієї України». Також відомо, що на богослужіння прибудуть представник Вселенського патріарха та ченці зі Святої Гори Афон. Згадаймо слова блаженної пам'яті патріарха Мстислава: «Визнайте самі себе, тоді всі вас визнають». Буде офіційний представник Вселенського патріарха, митрополит Еммануїл Гальський, який засвідчить представництво Вселенського патріарха. Будуть, знову ж таки, від Вселенського патріарха представники монастирів Святої Гори Афон. А подальший процес становлення відносин з помісними церквами – це двосторонній процес. До слова, вчора у реєстрі релігійних організацій з'явилась Православна Церква України. Про це повідомив міністр юстиції Павло Петренко на своїй сторінці у Фейсбуці. А сьогодні набрав чинності закон, який урегульовує перехід релігійних організацій. Тож громади Московського патріархату можуть перейти до Православної Церкви України за спрощеною процедурою. Тепер парафії не потрібно проходити дві реєстрації, а лише одну. До слова, до ПЦУ менше ніж за місяць після отримання Томасу про автокефалію перейшло понад 150 парафій. В українській церкві наголошують, що Росія може спробувати залишити свій релігійний вплив в Україні через розпалення міжконфесійної ворожнечі, але їхні зусилля, мовляв, розіб'ються об мур мирності. Весь час попереду – це час для української церкви. І тому, якщо якась громада, якась спільнота, якась парафія, чи єпархія, чи монастир визначаться завтра чи післязавтра щодо єдності в українській церкві, дуже добре. Якщо має пройти півроку чи рік для них, щоб вони це усвідомили, теж нема проблем.
Київрада розірвала договори оренди землі зі скандальним забудовником на Осокарках центральних. На сесії депутати припинили дію 5 угод з компанією «Контакт Будсервіс». На понад 170 гектарах забудовник планував звести 40 будинків по 25 поверхів кожен. Тепер цій ділянці Київрада має надати природно-заповідний статус. Це ще один крок до створення екопарку «Осокарки». Нами вже подано і зареєстровано 3 клопотання про створення об'єктів природно-заповідного фонду. Одне з них, Осокарківські луки, отримало підтримку всіх голів фракцій. І ми маємо надію, що найближчий час Київська міська рада проголосує позитивно за надання статусу природно-заповідного фонду. Своєю чергою мер столиці Віталій Кличко назвав справедливим рішення Київради щодо остаточного розірвання договору із забудовниками Осокарків. Міський голова додав, що це рішення – серйозний сигнал для інших будівельних компаній, які нехтують інтересами міста та інтересами громади. І депутати Київради ухвалили нові ставки туристичного збору. Тепер цей податок прив'язаний до рівня мінімальної зарплати. Для іноземців він становитиме 1% на добу, це близько 42 гривень, а для українських туристів 0,4%, це 16 гривень. Враховуючи, що різниця між тою ставкою, яку ми встановили для українця і для іноземного громадянина, складає всього-навсього 21 гривню, то що для іноземця є не більше ніж 0,66 євро або 66 євроцента, то вона суттєво не вплине на, як то кажуть, оцю так звану диференціацію. Але для міського бюджету вона може мати суттєве значення, тому що надходження від туристичного збору ми плануємо в цьому році отримати, як мінімум, рази в 3 більше, ніж попередньому. А ще на сесії депутати надали статуси скверу і парків 18 ділянкам. Левова частка у Деснянському районі, на Троєщині, Лісовому масиві. Також депутати внесли зміни до міської цільової програми «Освіта Києва». Відтепер діти, не киян, які мають картку киянина, можуть безкоштовно відвідувати дошкільні навчальні заклади. Нагадаю, що з цього року картку киянина можуть оформити особи, які офіційно працюють у столиці та мають реєстрацію в іншому місті. Тепер до війни з Росією на Донбасі. На 6 вечора у штабі зафіксували 2 збройні провокації з боку кремлівських найманців. Поблизу селища Кряківка вони обстріляли наші позиції з 82-мм мінометів та з гранатометів. А в районі населеного пункту Піски окупанти застосували БМП, великокаліберні кулемети, а також гранатомети. Постраждалих серед українських військових не було. У Києві на вулиці помер екс-нардеп Анатолій Корж. Коли чоловік виходив з дому, у нього стався серцевий напад. Медики, які прибули на виклик перехожих, лише констатували смерть. Анатолієві Коржу був 71 рік. Він був народним депутатом першого скликання з 1991 по 1994, а також помічником президента Леоніда Кучми. Матері готові сісти за грати за життя своїх тяжкохворих дітей. Про це вони заявили на прес-брифінгу, закувавши себе у кайданки. За їхніми словами, 5 дітей можуть залишитися без лікування через кримінальне провадження щодо анакінри – дороговартісного препарату для лікування первинного імунодефіциту. Нацполіція розпочала кримінальне провадження через начебто шахрайство у проведених закупівлях анакінри. Мовляв, МОЗ вперше дозволило закупити та ввести в Україну незареєстрований препарат для лікування дітей. Торік ліки закупили для 2 діток, у 2019-му на нього чекає вже 5 і 1 доросла пацієнтка. Наразі ліків, закуплених для цих 2 діточок, вистачить до липня. Наступна поставка ліків могла відбутися вже наприкінці минулого року. Проте саме через це відкрите кримінальне провадження жоден чиновник Міністерства охорони здоров'я не поставить підпис під дозволом на ввезення наступної поставки цих ліків. Моя дитина одразу після першого уколу вона змінилась. Приймаючи анакінру, вона позбулася гарячки. І мені не зрозуміло, чому моя дитина може лишитись без ліків, тільки тому, що хтось отримав команду ФАС на людей, які здійснили закупівлю препарату. Докладно розкриють цю тему наші журналісти у випуску новин о 21-й.
У строю не тільки хлопці. Вже у 2019-му навчальному році вступати у військовий ліцей імені Богуна зможуть і дівчата. Таке рішення передбачено політикою гендерної рівності Міністерства оборони України. Вікторія Кісільова розповість, що треба вміти дівчатам, аби стати до лав із хлопцями. 30 секунд прес, наступні 30 – віджимання. Таку комплексну силову вправу здають офіцери-жінки. 23-річна Юлія – командир взводу. Каже, для неї це не важко. Я теж вирішила спробувати. Вправи на прес ще так-сяк, а от віджимання… Тобто мені не світить туди вступити? Але добра фізична підготовка не головне, каже Юлія Микитенко. Набагато важливіше психологічне розуміння, куди ти йдеш. Зараз вона офіцер-вихователь у ліцеї імені Богуна, а перед тим була в зоні бойових дій. Командувала розвідзводом. Торік після загибелі на війні чоловіка вирішила повернутися додому. Нинішнє нововведення у ліцеї вважає дуже правильним. Жінки, які дійсно готові брати до рук зброю і виконувати саме бойові задачі, вони набагато мотивованіші за чоловіків, тому що їм кожен раз потрібно доказувати, що вони кращі. Позаяк ми все-таки стараємось вводити принципи гендерної рівності, то я думаю, це дуже непоганий старт, і цей експеримент в ліцеї, він покаже певні тенденції в суспільстві, як на мене. Час для подібних змін настав, вважає і очільник ліцею Ігор Гордійчук. Вступати в заклад дівчата зможуть з 13 років. Таким чином, ще зі шкільних років юнки вчитимуться військовій справі, щоб після випуску вже чітко розуміти, чи готові вони до усіх складнощів життя у погонах. Дівчат зараз є дуже багато, які самі мотивовані, виявляють бажання. Тобто постало питання, чому не дати їм можливість? Переважно в більшості країн світу там дівчата не просто входять, вони на найвищих і військових, і багато дівчат-генералів. І військово-політичні складові, і міністром оборони, заступники міністра оборони. Я це підтримую 100%. Жодних поступок. Дівчата так само, як і хлопці, стоятимуть на чатах. Житимуть у казармах, матимуть окремі туалети і душові. 8-9 класи навчатимуться в Боярці, 10-11 – у Києві. Цей рік буде пробним, тому планують невеликий дівочий набір. Не менше 10, не більше 30 дівчат поки. Якщо буде потреба, буде попит, ми ще не впевнені, чи батьки будуть відпускати таких маленьких. Вступна кампанія до ліцею розпочнеться у червні. Абітурієнти обох статей складатимуть 4 іспити – українську та англійську мови, математику та фізичну підготовку. Щоправда, затверджених нормативів для дівчат наразі немає. У ліцеї переконані, та, що наважилася стати до військових лав, з усім впорається. Вікторія Кісільова, Євген Степанов, телеканал «Київ». Місто має всі можливості, аби забезпечити безхатченків тимчасовим місцем для ночівлі. Головне – бажання самих людей. Про це розповіла заступниця голови КМДА Марина Хонда під час візиту до міського будинку соціального піклування. Заклад існує вже 14 років. У ньому два відділення – нічне та соціальний готель. Перше приймає відвідувачів з 6 вечора, і вони можуть залишитися там до 8 ранку. Коштує це 10 гривень. У вартість входить місце для ночівлі, безкоштовне медичне обстеження та харчування. При можливості заповнення 120 місць, 80 використовуються. Ну, це говорить про те, що місто максимально все забезпечує, бажання лише у людей, або воно є, або немає, тут переночувати. Тому на сьогодні фінансування закладу максимальне, на сьогодні всі кошти, які необхідно, передбачені. Ви бачите, що закуплено те, що потрібно для того, щоб люди тут перебували. У мене головне прохання просто до людей, які дійсно залишаються на вулиці, в морози, ночують. Є можливість у міста забезпечувати їм ночлівлю. При будинку соціального піклування департамент соціальної політики створений центр обліку бездомних громадян, куди ми направляємо всіх своїх отримувачів послуг, і вони мають можливість не тільки відновити свої паспорти втрачені, але і отримати реєстрацію за адресою нашого будинку. А цією реєстрацією всі отримувачі послуг, бездомні особи, мають ті ж соціальні гарантії, які має кожен український пересічний українець. Рух Шулявським шляхопроводом частково обмежили на 2-3 дні, адже триває аварійний ремонт асфальтобетонного покриття його проїжджої частини. Водіїв закликали з розумінням поставитися до незручностей на транспортній розв'язці на перетині проспекту Перемоги з вулицею Вадима Гетьмана та зважати на обмежувальні знаки.
Питання реставрації будівлі Караїмської кенаси гостро постало ще 10 років тому, кажуть у мерії. За словами заступника голови КМДА Валентина Мандриївського, орендаря неодноразово і завчасно повідомляли про необхідність ремонту, починаючи з 2010 року, відколи будівлю надавали будинку актора в оренду із приміткою до початку реставрації. Уже тоді обвалилася ліпнина, а сама споруда тріснула. Зараз і центральний вхід на замку через аварійний стан. Торішня експертиза постановила, що будівля непридатна для експлуатації, потребує реставрації. Валентин Мандриївський пояснив, що будинок актора може обрати собі будь-яке вільне приміщення комунальної власності і звернутися з клопотанням щодо оренди до КНДА або ж знайти його на приватному ринку. А вже після завершення робіт у Кенасі брати участь у конкурсі на право оренди, зауважив заступник голови КНДА. Вона створює живопис світлом, в якому оживає душа. У такому стилі пише київська художниця Ірина Ворона. До світлового проєкту «Інсайт», над яким Ірина працювала 3 роки, увійшло понад 20 творів. Більше про унікальні роботи в сюжеті Оксани Цибулі. У залі галереї майже темрява, променяться тільки картини. Дивовижний арт-проект «Інсайт» Ірини Ворони гармонійно поєднує олійний живопис зі світлом. Експозицію молода художниця доповнила світловими інсталяціями та 3D-відео. Я відчуваю твір, я просто, ну, коли працюю, я знаю, як я хочу, так? Як там має бути світло. І от що певний твір, що він мені говорить, де йому потрібно більше світла, де менше. Де має бути акцент, який колорит, під який саме контекст воно потрібно. Ірина Ворона стала переможницею київського конкурсу молодих художників, який торік влаштував департамент культури. І отримала можливість представити свій інсайт у міській галереї «Лавра». Вона змогла знайти собі промоутерів, для того, щоб вона змогла знайти собі партнерів, які би підтримали дослідження, тому що треба вкладати кошти в великі інсталяції і в дослідження, в яких саме вона працює. Тому я сподіваюся, що саме цей поштовх, який вона відтримала від міста, надасть їй можливості розвитку на майбутнє. Над арт-проєктом мискиня працювала 3 роки, майже весь час перебуваючи за кордоном. Зокрема, у Хорватії, де закінчила магістратуру Академії мистецтв, а також у Чорногорії, Норвегії та Фінляндії. Твір називається «Вібрація». Він був створений в Фінляндії, в міжнародній резиденції, де я працювала осінню. Мене надихнула саме вода. Ну, Фінляндія, там, в принципі, найбільше, що у них є, це вода. Відвідувачі від такого мистецтва у захваті кажуть, це незвичайні картини, в яких відчувається душа. Я вперше на подобній виставці. Виставка озаряє своїм світом. Картина пропускає світ наружу, навстрічу зрителю, і кажеться, що прямо із картини розкривається вместе з світом і душа. Тобто взаємодія зрителя з картиною відбувається з двох сторон. Осяяні світлом роботи чекають відвідувачів до 9 лютого, а наступну виставку художниця запланувала в Італії. Оксана Цибуля, Олександр Мельниченко, телеканал «Київ». І на цю годину в мене все. Інформаційний підсумок дня підіб'ємо о 21:00. Після блоку новин в ефір повернеться Василь Климчук із своїми гостями. Він продовжить препарувати і розбирати по кісточках президентські перегони. А просто зараз ефір продовжує Роман Сагай з новинами спорту. Не перемикайте. Ми вітання на телеканалі «Київ». Актуальні новини зі світу спорту. Донецький «Шахтар» провів сьогодні одразу 2 контрольні поєдинки на зборах у Туреччині. У першій половині дня гірники протистояли данському клубу «Хобро», який у больовому матчі перемогли 2-1. Голи на рахунку Віктора Коваленка та Жуніра Мораеса. А по обіді лідери чемпіонату України розгромили польський «Лех» з рахунком 3-0. Дебютним голом у складі «Шахтаря» відзначився ізраїльський новачок Манор Соломон. Також форвард Кайоди, а Жуніор Мораес примудрився відзначитися у воротах 2 різних суперників протягом дня. Наступний поєдинок підопічні Пауло Фонсеки зіграють 3 лютого проти сербського «Партизана». А от футболісти «Динамо» розпочали в Іспанії 2-й тренувальний збір. У футбольному центрі «Марбелі» підопічні Олександра Хаскевича зібралися у повному складі.
До них приєдналися усі ті гравці, які не поверталися до столиці України після першого збору. Команда сконцентрувалася на відпрацюванні тактичних вправ, а наостанок виконала необхідний обсяг бігової роботи. У найближчі два дні навантаження набиратиме обертів, футболісти тренуватимуться двічі на день. А в суботу відбудеться перший контрольний матч на другому зборі. Білосині зіграють проти Софійського ЦСКА. Лідер українського клубного баскетболу столичний «Київбаскет» проведе три домашні матчі поспіль у чемпіонаті та Кубку України. За збігом обставин вони відбудуться вже найближчого вікенду, один за одним. Як розподілити сили грамотно протягом цього міні-марафону і уникнути поразок? Головний тренер команди Володимир Холопов разом зі своїми підопічними готується у посиленому режимі до протистоянь, розставляючи тактичні акценти. Вже у п'ятницю «Київбаскет» прийме «Чайку», яка завдала киянкам дошкільної поразки у Бердянську. Далі за планом Львів і на десерт – кубковий чвертьфінальний матч-відповідь з Франківськом. Володимир Холопов планує пробитися до фіналу чотирьох і очолити турнірну таблицю чемпіонату, бо поки що «Київбаскет» – потенційний лідер. Наша задача – підготуватися. В першу чергу, це як гра в защиті. Моя задача, в першу чергу, щоб команда «Київбаскет» була на ходу. Для цього у нас сьогодні практично є все. Вернулась в строй Аня Ольховик. Думаю, що від гри к гре буде прибавлять Саша Чек. І сподіваюся, що ми зможемо показати хорошу гру. І на цьому все. Вболівайте за українців і будьте здорові!